Сьогодні 27 листопада, у нас більше доби вже, як почалася негода. Ліквідовуємо наслідки негоди. Всі ви знаєте, всі ви бачили, як у нас відбувалися процеси. Дуже пориви сильні вітру. Протягом доби у нас і вночі працювало 15 одиниць техніки на дорогах Сміли, зокрема комунальної техніки. Долучився до нашого СКП комунальник СКП «Водгео». Двома одиницями техніки та теплокомуненерго. Я щиро вдячний цим колективам. Щиро хочу подякувати двірникам, які сьогодні вранці розчистили доріжки, які сьогодні вранці розчистили автобусні зупинки, пішохідні переходи. Також долучилися приватні підприємства, я не буду їх налічувати і оголошувати. Сьогодні у нас працює 9 одиниць техніки, зокрема працює автогрейдер, зокрема працює 3 посипальних автомобілі, які піскорискидачі, як працюємо на квартальних комітетах. Тому що приватний сектор, ну, зокрема, не повністю розчищений. І не знаю, чи ми встигнемо сьогодні до кінця доби, але ситуація на дорогах стабільна, автотранспорт громадський рухається, швидкі допомоги рухаються, тому працюємо. Я щиро дякую всім комунальним підприємствам, всіх, хто долучилися до розчистки снігу, боремося і надалі. Робота не призупиняється і не зупиняється, людей змінюємо, техніка працює цілодобово, вже більше доби працює, будемо працювати, заходити на другу добу. Зараз, поки сонце в нас засвітило, ми плануємо засипати всі дороги центральні протиожеледною сумішу, для того, щоб підірвати цю кашу і вночі зчистити її максимально для нормального проїзду по дорогам і автошляхам. Квартальні комітети будуть розчищатися протягом доби, тому, будь ласка, до диспетчера виконавчого комітету можете надсилати звернення. Якщо при будинковій території, то звертайтесь до голів ОСББ. На жаль, у нас комунальної техніки не вистачає, щоб заїхати в кожну вуличку, в кожен провулок і на кожну прибудинкову територію, але намагаємося реагувати оперативно. Сьогодні стан доріг задовільний, тому ще раз дякую всім комунальним і всім причетним. Чи було вчора знеструмлення якихось вулиць, об'єктів, аварійні ситуації на дорогах, чи доводилось фури десь витягати? Знеструмлення було, розпочнемо з знеструмлення. Дійсно, у нас деякі вулиці були відімкнені, я дякую працівникам Черкасиобленерго. На сьогоднішній день у нас вимкнені свердловини постачання води на місто, але Черкасиобленерго разом з «Водгео» працюють оперативно над цим. У нас на водозаборах є вода, тому ми плануємо, що у нас водопостачання не буде призупинятися. Знеструмлення було і по зовнішньому освітленню в зв'язку з поривом вітру і налипанням. Я думаю, що протягом доби це буде усунено. Дуже багато повалених дерев. Бригада СКП «Комунальник» сьогодні виїхала, розпилює дерева там, де вони заважають розчищенню доріг і багато чому. Тому всі служби задіяні на 100% і всі працюють. Дійсно, було і проблеми на дорогах, ДТП. Дійсно, були проблеми, що фури не могли піднятися, але оперативно протягом доби вчора виїжджали. Всі фури, які хотіли їхати, вони рухалися, вони їхали. Багато фур зупинилося на ночівлю, скажімо так, в районі автостанції, в районі Загреблі. Я думаю, що зараз вони порухалися. Стан доріг на території міста задовільний, ще раз повторюсь, на території Черкаського району також задовільний, але ускладнений, тому фури, хто не може рухатися, вони поки що перебувають на території міста і будуть, я думаю, коли вже у нас уладнається ситуація з дорогами, будуть далі направляти за своїм маршрутом. По школам міста хотів би розповісти, що вчора прийнято рішення перевести школи за бажанням директорів і батьків або на дистанційне, або на онлайн-офлайн навчання. Більшість шкіл перейшли на дистанційне навчання. Я дякую директорам шкіли, дякую батькам за таке оперативне рішення, що ми все ж таки перейшли. Я думаю, що цей термін продовжиться і на завтра, а вже з після завтрашнього дня школи зможуть працювати онлайн, тому звертаюся до всіх батьків слідкувати за шкільними групами, за групами, які у вас створені школами і класними керівниками, там будуть всі оголошення. Які прогнози синоптиків ви відслідковуєте, яка погода далі буде? Погода сьогодні, звичайно, в ніч переходить в мінус. Ми не зможемо вичистити дороги до асфальтобетонного покриття, тому їх активно засипаємо. На післязавтра вже у нас передають на вечір плюс і дощ. Але оскільки великий шар снігу, тому погода буде складна, сніг стане важким, вичистити його до кінця неможливо буде, можливо будуть потопи води, тому що земля промерзла
Ну, очікуємо, що з цією негодою ми до кінця тижня будемо боротися, це 100%, і дай Бог нам всім сил і людям сил побороти цю негоду. Звертаюсь до всіх підприємств, установ, організацій нашого міста. Будь ласка, розчистіть свої території. У нас на тротуарах, на деяких також стан незадовільний, тому що ми вчора, завдячуючи в лапках власникам автомобілів, які були припарковані біля тротуарів, які були припарковані на тротуарах, ми не змогли розчистити тротуари. Тому прошу всіх долучитися до розчистки тротуарів, своїх прилеглих територій, прибудинкових територій, підставити одному плече і розчистити наше місто для безперешкодного пересування громадян, для безперешкодного пересування пішоходів. Ну, я думаю, техніка в нас буде рухатися і рухається вже на сьогодні. Тому прошу всіх підставити плече і разом розчистити і подолати цю негоду.